3 червня на центральній набережній за підтримки міського голови Сергія Ананка відбувся танцювальний фестиваль, приурочений до Дня захисту дітей – «Шторм Батл». Незважаючи на погоду, вихованці танцювального клубу запалювали не на жарт. В батлах взяли участь 150 дітей. Вони змагались в 5 різних категоріях. Суддями фестивалю виступили топові танцівники України – Данило Мантулін з міста Суми та Артем Мигаль, Вікторія Васильчук. Батлились як маленькі дебютанти, котрі влилися в цю хвилю танцю зовсім недавно, так і досвідчені штормівці. Свято приурочене до Дня захисту дітей. Ми зібрали сьогодні наших всіх учнів за підтримки міського голови Сергія Ананка і наших партнерів, які нам допомогли зробити цей фестиваль. Я гадаю, що це необхідно для дітей, щоб у них було дитинство в першу чергу, і щоб воно не проходило в сірих тонах. Треба це мероприятие такі робити, щоб це було для дітей якась радість і позитив. За більш ніж 20 років існування школу сучасного спортивного танцю визнали і полюбили у місті. За цей час «Шторм» став 10-кратним чемпіоном України зі спортивних танців, переможцем багатьох танцювальних конкурсів та фестивалів. Учасником проєкту «Україна має талант». Колектив «Шторм» всі ці роки розвивається під керівництвом головного хопера «Сміли» Максима Селіванова, який всього себе віддає дітям і танцювальній творчості. Допомагає йому в цьому його власна родина. Коли у мене якийсь приходить дійсно фестивальне, то долучається вся сім'я, вони не можуть бути десь в стороні там, десь і не допомагати. То «Шторм Фемелі» – це як танцювальна сім'я, і ми йдемо з таким лозунгом по життю. В кінці заходу організатори провели благодійну лотерею у підтримку ЗСУ, де було виставлено більше ніж 150 лотів. Головний тренер подякував місцевій владі, спонсорам і батькам за допомогу в організації фестивалю. Нам допомогли партнери, і ми самі зробили дуже багато лотів, це десь 150 лотів. Ми сьогодні розіграємо між дітьми, батьками. І ці кошти ми від нашої танцювальної школи відправимо до хлопців ЗСУ на їхні потреби. Лотерею вже всю розкупили, тому нам залишилось тільки віддати батькам і дітям призи. Подякувати нашому меру Сергію Ананку за підтримку нашого фестивалю. Адміністрація завжди допомагає, мені дуже приємно. Також я хотів виділити партнерів наших, це український бренд по пошиттю головних уборів «Кентавр», це магазин «М'ясокрай», ресторан «Ані», піцерія «Кухня», піварама на РФЗ, також це зона активного відпочинку «Галактика» і мережа магазинів «Люкс». А також це мої особисті друзі, які мені допомогли. Команда «Шторму» йде в ногу з часом і завойовує соцмережі. Вперше величезною командою «Шторм Фемелі» увірвалися в тренди Тіктоку. Сподіваюся, що їх старання зароблять багато переглядів і лайків.